Давайте просто розкажіть, як виглядає ієрархія в українських військах. Ну, типу, головнокомандуючі, ланки, оце все. Угу. Ну, є президент, Верховний головнокомандувач, який всім командує. Є міністр оборони, який займається, якщо я зараз дуже спрощу, не доколупайтесь, що там відповідно до якогось закону в пункті 3.7.13. Та все правильно ти робиш, люди все одно то не сприймають. Є Міністерство оборони, яке головна задача забезпечувати. Тобто вибивати гроші в Кабміна Верховної Ради, відбиватися від топ сумасшедших депутатів і журналістів, і городських сумасшедших просто, вибивати на Заході техніку озброєння, заставляти наше ОПК працювати ефективно і не втридорого. Тобто вони забезпечують всім і там, трансформують військо. Є Генеральний штаб, де є головнокомандувач, є дві посади різні. Начальник Генерального штабу є головнокомандувач. Колись вони були однією посадою, пару років тому їх розділили на дві, як і має бути в нормальних арміях чи в нормальних країнах. Він безпосередньо керує військами. Є напрямки, на яких сформовані оперативно-тактичні групування, там, не знаю, наприклад, там Слобожанщина або Приморє, або там ще якесь, там, не знаю, Полісся, там, ну, умовні назви можуть бути. Це якісь ділянки фронту, на яких є, не так, це в буквальному значенні якісь напрямки, якими командує якийсь генерал, який відповідає за всю війну на цій ділянці. В його підпорядкуванні можуть бути сухопутні війська, ВМС, повітряні сили, ССО, ДШВ, там ще хтось, ще хтось і ще хтось. Мається на увазі прикордонники, СБУ і Нацпол, і там всі, хто тільки може бути. І він займається війною на своїй ділянці. Відповідно, в нього є якісь бригади, в бригадах є командири, є там батальйони або БТГ, батальйонні тактичні групи або ротні тактичні групи. Можуть придаватися їм зведені ротні тактичні групи або батальйонні тактичні групи, наприклад, з ТРО. І ТРО в цих зонах підпорядковується безпосередньо на війська, а не на своє командування. І воно там все воює. При цьому є якийсь резерв на рівні главкома, є резерв на рівні оцих командувань, є резерв на рівні бригади. Ну, тобто в армії завжди у всіх має бути резерв. Навіть на рівні там роти у вас вже може бути якийсь там резерв з 5 людей, але він у вас є. Угу. Трохи додам. Всім привіт. Це Тарас Миколайович описав вам структуру по війні. Якщо ми говоримо про структуру по умовно-мирному часу, да, то у нас, окрім главкома, НГШ, Генерального штабу і так далі, є командування родів-видів військ сил Збройних сил. Їх у нас станом на зараз 6. Це сухопутні війська, десантно-штурмові, сили спеціальних операцій, ВМС, повітряні сили і сили територіальної оборони. В кожному, не в кожному, в сухопутних військах є 4 оперативних командування. Північ-південь, схід-захід. Це так звані військово-сухопутні зони. В кожній з них там по певній кількості областей. Такі ж самі військово-сухопутні зони є в силах територіальної оборони. Точніше, не так. Військово-сухопутна зона, тобто от межі одного оперативного командування сухопутних військ, вони співпадають з межами регіональних управлінь територіальної оборони. Тобто умовний ОК «Північ» сухопутних військ, воно ж регіональне управління «Північ», або не так воно називається, сил територіальної оборони. Не скажу точно, як воно називається. Коротше, ці межі збігаються. Є в повітряних силах 3 повітряних командування, якщо я не помиляюсь. Захід, схід і центр, здається. Да, якось так. В ДШВ, ССО і ВМС немає такого територіального розділення.
тому що вони відносно невеликі. І той же ДШВ там складається з 5 бригад і пару там окремих батальйонів, дивізіонів всього-навсього. Тоді як ті ж сухопутні війська, це тільки механізованих мотопіхотних гірсько-штурмових бригад по штату умовно мирного часу було 15, зараз значно більше. Отака, власне, структура. Плюс, якщо ми розширяємо, да, сектор безпеки і оборони і переходимо від там Збройних сил до інших формувань, таких як НГУ, ДПСУ, Служба безпеки і так далі, і так далі, то у них у кожного є свої такі самі командування. У той же Нацгвардії, наприклад, 5 територіальних командувань. Знову ж таки, якщо я не помиляюсь, їх 5. У прикордонників там свої командування. Причому всі ці командування там у НГУ, у ДПСУ і в військово-сухопутні зони, вони геть не співпадають. Але ми, наскільки мені відомо, то десь з півроку тому була ідея їх об'єднати. Типу, щоб межі командувань в Збройних силах, в Нацгвардії і у прикордонників принаймні співпадали, щоб була налагоджена комунікація краще між цими формуваннями.